Руслан Гашев розповів про державну програму підприємцям та представникам банків Тернопільщини. За його словами, кредити під 5-7,9% банки надають на придбання та ремонт обладнання, чи на будівництво або ремонт приміщень для виробництва. На суму до 1,5 мільйона гривень терміном до 5 років. Він розповів, навіщо ця програма. Така глобальна мета цієї програми, виходячи з модернізації обладнання та створення нових робочих місць, це можна сказати як трансформація національної економіки у бік приватного малого підприємництва. Розуміння нашої програми, мікро та малий сегмент – це підприємці та юридичні особи-резиденти, які відповідають двом основним критеріям. Це річний дохід від цих видів діяльності разом сумарно з групою пов'язаних контрагентів не перевищує 50 мільйонів гривень та кількість зайнятих людей в даному підприємстві, а також групі пов'язаних контрагентів не перевищує 50 осіб. Тобто це дійсно малі підприємства. Руслан Гашев розповів, як підприємець може отримати кредит за державною програмою. Він звертається до банку. Ми не будемо мати жодного відношення до прийняття рішення банком, кому видавати кредит. Для нас це було принципово, що кредит видається за банківськими правилами та процедурами. Далі стандартний процес банківського кредитування. Він проходить аналіз, рішення кредитного комітету, видача коштів, закупівля обладнання і, важливо, видача коштів. Підприємець, боржник, він не отримує кошти готівкою, він не отримує їх на власний рахунок. Вони безготівково перераховуються для закупівлі того обладнання. Василь Якимович працює в агрофірмі. Каже, його фірма діє з 2001 року. Зараз на початку ми претендуємо вже на 9%, але якщо умовою є прийняти 8 чоловік нових робочих місць, то тоді вже буде 5%. Голова громадської організації підприємці Тернопілля Петро Мокрій каже, звертався в банк, щоб дізнатися про цю програму. Йому розповіли, що такі кредити надають за умови, якщо перший внесок становитиме 30% суми, на яку потрібен кредит. Вони дають людям кредит. Це, ну, наприклад, на комерційний транспорт. Комерційний транспорт – це не кошти перегрузові перевезення 100 тисяч. Тобто людина має мати 30 тисяч своїх коштів, вона хоче 30% перший внесок, щоб тільки внести. Ну, то де ж ви таку людину знайдете? Ярослав Соляр – начальник обласного відділення одного з банків. Каже, отримали вже близько 100 заявок. Надали один кредит за держпрограмою. Він розповів, як кредитують клієнтів. Стартується ставка з 7-9%, базова ставка в залежності від створення робочих місць, кожен квартал вона переглядається. Для клієнта прописуються дві ставки, ставка, яку він сплачує, стартова – це умовно 7%, і ставка, яку компенсовує фонд підтримки підприємництва. Перший внесок в залежності від діючого бізнесу – це 20%, а якщо це стартап, то там 30%. Тобто початковий бізнес, він більш ризиковий, тому що невідомо, наскільки бізнес-план, який там створений, наскільки він буде працювати, тому людина повинна і своїми коштами ризикувати в межах до 30%. Доктор економічних наук Михайло Лучко прокоментував програму «Доступні кредити 5-7-9» так. Все буде залежати від тих умов кредитування, які будуть пропонувати банки. Бо одне діло – це програма, яка дає можливість забезпечити низьку відсоткову ставку, а інша умова – це банківські кредити, саме умови кредитування, договір, що укладений із банком. Банківські установи завжди приховують в багатьох моментах в договорах кредитування дрібниці, на які бізнес не звертає увагу, скриті відсотки, штрафи, пені, умови страхування. Наприклад, при отриманні кредиту необхідно застрахувати буде те майно, під яке ви будете придбавати. Це значно збільшить витрати підприємства по обслуговуванню кредиту. Одне діло – кредит, тіло кредиту, друге – відсотки, а інші суми витрат пов'язані з обслуговуванням кредиту. Це страхування, це комісії, які банки беруть, власне, за здійснення таких операцій. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.